сьогодні взагалі розраховувати на якусь справедливість. Те рішення, яке сьогодні було, ну, його складно назвати однозначно справедливим, тому що воно справедливе лише на 33,3 в періоді відсотки. Тому що це якраз от та частина обвинувачення, яка була скасована щодо мене. А саме стаття 187 про так звані 300 гривень, які Петя Щербіча викрав для того, щоб забрати в нього 300 гривень. За цією статтею мене та Руслана Демчука сьогодні було виправдано. Але за 146 статтею про так зване викрадення все одно було визнано винним, проте не призначено реальне покарання, оскільки минули строки давності притягнення до відповідальності. І найцікавіше це стаття 263, по якій я і отримав сьогодні судимість у вигляді 3 років позбавлення волі із заміною на 1 рік умовно. Суд дав мені рік умовно і 3, типу як реального, за один патрон 5,45. Не за пістолет вилучений, який сьогодні був визнаний стартовим, шумовим, а не вогнепальною зброєю, як говорила прокуратура, а за один патрон. При тому, що ну, в юридичній практиці такі справи закриваються за малозначністю, тому що ну, насправді це смішно давати людині судимість за один патрон невідомого походження. Але маємо, що маємо. Ми будемо це рішення однозначно оскаржувати в касаційному порядку. Будемо, думаємо, працювати і над зверненням до Європейського суду з прав людини. Паралельно ще йде судовий процес і по іншим справам. Проте, як би там далі не було, я переконаний, що все буде добре, тому що є ми, люди, яким не байдуже, які готові виходити на вулиці, не тільки щодо моєї справи, а й по Андрію Антоненку, по іншим людям, яких незаконно сьогодні переслідують. Ми виходимо на протести, коли ми бачимо, що наша влада робить щось не так, і дуже важливо робити це і надалі. Тому сьогоднішнє рішення є таким саме тому, що в Україні є громадянське суспільство. Дякую вам іще раз і слава Україні!